Дорогий дідусь Мороз, мене звати Коля. Мені 7 років. Я дуже чекаю на тебе. Олександр Тесля має технічну освіту, працює на виробництві, але в Кропивницькому він відомий як Дід Мороз. Адже кожного року вже 20 років поспіль він чекає новорічних свят, аби подарувати дітям диво. Просто приємно одягати на себе цей казковий костюм казкового персонажа і відчувати себе, можливо, в якійсь мірі якимось чарівником. Дід Мороз має нести радість, і діти мають йому вірити, тому що це добрий персонаж. Відомим чарівним персонажем Олександр був і для свого сина, котрий до 9 років не сумнівався, що до нього у новорічну ніч приходить справжній Дід Мороз. Коли я приходив, тата не було. Ми з ним гралися, там хороводи водили, вірші розповідали, пісні співали. Потім я дарував подарунок, йшов. І через там годину приходив тато, і він: «Тато, де ти? Де ти був? Де ти був? Дід Мороз приходив». І так кожного року. Олександр говорить, що не дивлячись на те, що сучасні діти не уявляють свого життя без цифрових девайсів, які замінили їм звичайні живі ігри, вони, як і 20 років тому, вірять в те, що Дід Мороз справжній і чекають від нього подарунків. Дід Мороз, коли приходить, він буває розповідає дітям якісь подробиці їхнього життя, які траплялися в році в минулому. Ось, і вони роблять великі такі круглі очі, питають: «А звідки ви це все знаєте?» Дістаєш листа, якого написала тобі дитина, ти показуєш, що Дід Мороз отримав, а потім дістаєш той подарунок, який був прописаний в цьому листі. Це такі очі, я не можу передати це словами, це великі очі радості, щастя, і вони дуже задоволені. І тобі від цього теж стає так тепло на душі. Звичайно, бути Дідом Морозом інколи буває непросто. Трапляються різні випадки. Доводилося і машину з заметів в костюмі виштовхувати, і заспокоювати дитину, коли отримала не той подарунок. І навіть демонструвати гарну фізичну підготовку, коли запізнюєшся до дітей. Вже телефонують: де ви? Зараз будемо, ще 5 хвилин, зараз вже під'їжджаємо, і я ж вилітаю з машини, піднімаюся, а ліфтом не користуюсь ніколи. Біжу, чую вже з 7-го поверху, Дід Мороз, кричать. Забігають 3 дівчинки, такі гімнастки, спортсменки, вони: «О, привіт, ми тебе чекали», і втрьох на шпагат. Дід Мороз теж має підтримувати марку, Дід Мороз зараз щось покаже, і на руки тільки хоп, встав, вони: «Вау, клас!» Не дивлячись на те, що Олександр обрав для себе образ персонажа Діда Мороза, він цілком розуміє, що наразі ми переймаємо європейський досвід святкування Нового року. Але проти свого західного колеги нічого немає. Я вважаю, що повинен бути і той персонаж. Ми маємо право обирати, кого ми хочемо бачити. Головне, що діти вірять в дива. І головне, що вони можуть отримувати подарунки від Діда Мороза, від Санта-Клауса і ще від Святого Миколая. А найважливіше, на думку Олександра, для новорічного казкового героя єдине. Він повинен любити це і вірити в те, що він робить.